Більше 200 спортсменів з 18 областей. Таким представницьким був чемпіонат України з рукопашного бою. Він проходив у місті Буча Київської області і був присвячений пам'яті героя України генерал-майора ГУР Максима Шаповала. Взяли участь у змаганнях і традиційно досягли відмінних результатів 36 спортсменів з Кривого Рогу. Ми готувалися цілий рік, тому що на цьому чемпіонаті були відбірочні поєдинки в усіх розділах нашого рукопашного бою для виступу на всемірних іграх, які пройдуть в Греції у 2025 році. І тому було і хвильовно, і тяжко, і радосно, тому що діти наші, спортсмени, криворіжці, показали дуже гарний результат, всі задоволені. Особливо, де був фул контакт, хлопці дебютували, там вже були спортсмени 5, 6, 7 років стажу. Наші вийшли в перший раз і зайняли призові місця, пояса, приїхали до Кривого Рогу. А також ми в составі Дніпропетровської області зайняли в перший день перше місце, в другий день друге. Данилу 18. Він займається рукопашним боєм вже 12 років. За цей час встиг стати майстром спорту, призером міжнародних турнірів, чемпіоном Європи. На чемпіонаті України з рукопашного бою серед дорослих спортсмен посів перше місце. Переконаний, це лише яскравий початок. Приготувався я все літо. Кожного дня ходив на тренування, по два, по одному разу. Провів тренувальні збори у Трускавці. Про суперників я провів 3 поєдинки. Суперники були набагато досвідченіші за мене, набагато доросліші. Мій фіналіст був важчий за мене на 15 кілограм, доросліший на 10 років. Він профспортсмен, майстер спорту з багатьох видів спорту. Але фінал вийшов напружений і дуже важкий, але боєць привіз я. Надалі я планую продовжувати займатися. У мене важливий старт у жовтні. Я вирушаю на чемпіонат Європи у Нідерланди. Переможними ці змагання стали і для Сергія. Це для нього мотивація на збільшення спортивних здобутків та професійного розвитку. Здобув 2 золотих медалі, отримав 2 чемпіонських пояси в розділі легкий та повний контакт. Легко точно не було, бо були складними, суперники дуже сильні, гарні конкуренти. Але, на щастя, мені вдалося отримати перемогу. Готував мене в першу чергу мій тренер, він виховує мене з дитинства, це Кащин Станіслав Олександрович. Свою перемогу я присвячую йому. 2 пояси я отримав тільки завдяки йому. Він вклав в мене, можна сказати, всі свої сили, всю душу. Отримав на чемпіонаті 2 золота і 16-річний Михайло. Я виступав в 3 категоріях, в 3 номінаціях – демонстрація техніки зі зброї і перший тур. На жаль, в легкому контакті я участі не приймав, так як не за горами в нас чемпіонат Європи в Голландії. І я їду виступати саме по демонстрації техніки. Тобто в першому турі було дуже багато суперників. На жаль, я не посів ніякого призового місця, але в демонстрації техніки зі зброєю та звичайною – перше місце. На цих змаганнях я виповнив майстра спорту. Очікуємо присвоєння. Не поступилися за кількістю нагород і дівчата. Серед них – Анастасія – тренерка та діюча спортсменка. У неї золото та срібло чемпіонату. Було дуже тяжко з'єднати таку тренерську діяльність з діяльністю спортсмена. Ну, як би, потрібно було до цього стремитися, тому що впереді дуже серйозний етап – це всемірні ігри, де є можливість виконати заслуженого майстра спорту України. Ми всі молодці, ми всі до цього стремилися, ми прийшли до того результату, який ми заслужили. Цей чемпіонат став другими дорослими змаганнями у спортивній кар'єрі Марії та Варвари. Було так тривожно, страшно, але зібралися, було в цілому 3 бої. Дійшла до фіналу, але трішки не вистачило. Коли тільки почала займатися, я не думала, що це стане мені так важливо, що це буде мене надихати. Але зараз я, можна сказати, живу цим спортом. Мені дуже подобається, я хочу далі
і планую займатися та розвиватися в цій сфері. Змагання були нелегкими. Я виступала в категорії «Легкий контакт» та «Ката зі зброєю». В «Ката зі зброєю» я отримала друге місце, а «Легкий контакт» – третє. Трохи не вистачило швидкості, різкості. Я дуже дякую своїм тренерам за підготовку, тому що вони мене наставили, можна сказати, на правильний шлях. І дякую нашим Збройним силам України, тому що без них ми не могли би проводити такі змагання. Наразі наші спортсмени готуються до чемпіонату Європи, який невдовзі проходитиме у Нідерландах. Дар'я Юськова, Олексій Правицький. Цей день.